8 років знадобилося парафіянам, аби побудувати у селі Петриків Тернопільського району церкву. Це важлива подія у духовному житті краю, наголошують віряни церкви. Неоцінене надбання, яке прислужиться не одному поколінню односельців. Сьогодні наша громада відзначає надзвичайно знакову подію в житті сучасних і майбутніх поколінь. Це освячення нового храму всіх святих українського народу. Щира дяка і хвала Господу Богу, нашому очільникові отцю Віктору, церковній громаді і усім тим, хто долучився, жертводавцям і усім, хто долучився до спорудження нового храму на Тернопіллі. Збирати пожертви на будівництво храму було неважко, наголошують парафіяни церкви. Мешканці села Петриків радо відгукувалися, допомагали хто як міг. Усе сприяло якнайшвидшому закінченню будівництва. Завдяки доброчинцям, жертводавцям, будівельникам завершили зведення храму. Сьогодні настав той день, що ми вже перейдемо до нашої церкви, посвятимо. І то для нас, для нашої парафії, дуже велике свято. І кожен, хто тут живе на наших Петриках, новобудова. Всі приклалися, хтось більше, хтось менше, але всі приложилися, хто чим зміг. Орися Кучвера розпоряджалась під час будівництва церковними грошима. Сьогодні ж при освяченні храму жінка не стримує сліз радості. Стільки зусиль докладено багатьох людей, і нарешті церква всіх святих українського народу в селі Петриків відчинила двері для прихожан. Старалася, ходили на гроші збирати. Нині рада дуже, що я вже дожила того дня, дочекалася до тої посвяти. І сонечко таке файне, і погода нам, переживали, що буде дощ. Але всі святі нам вимолили погоду, і я дуже рада. Нехай той храм стоїть на славу і людям, і нашим нащадкам. Ми старалися. У фундамент церкви всіх святих українського народу поклали міцні основи, які допоможуть зростати духовно. На святковому богослужінні молилося кілька сотень вірян. Освячення церкви – це всіх святих українського народу. Церкви, які будуть хрестити наших дітей та внуків. І церкви будуть брати шлюби наші діти і внуки. А як ми вмеремо, то занесуть наше тіло до храму, де будуть молитися за нашу душу. Не треба думати, що церква – це лише мури, наголошує отець Віктор, адміністратор парафії всіх святих українського народу. Приходити сюди потрібно, як у святиню. Заходячи до святині, ми заходимо в це місце, в стаєнку, Вифлеєм, де народжується Ісус Христос. Ми заходимо до Назарету, де проживав все життя Ісус Христос. Ми перебуваємо в цій церкві, одночасно перебуваємо на горі Тавор, де преобразився Христос. Заходячи до церкви, ми виходимо на цю гору Оливну, де був розп'ятий Христос, де перетерпів всі страждання і віддав своє життя. І тому-то хай кожна людина, приходячи тут до Божого храму, подібно як апостол Петро, говорить такі слова: «Господи, добре нам тут бути, і перебувай тут з Богом і всіма людьми. Слава Ісусу Христу!»